Твої враження просто від відкриття. Ну, я насправді чекав цього 10 років. З тих пір, коли я почав подорожувати світом, я відчув на собі, як незручно це робити з Одеси. Тому що, по-перше, візовий режим з багатьма країнами тоді був, і потрібно було їхати в Київ, а спочатку взагалі два рази їхати в Київ, щоб здати документи на візу, а потім, щоб забрати паспорт. А що, не працювали візові центри тоді в Одесі, так? Чи це для деяких країн? Це було 10 років тому, потім вже зробили візові без центри. По-друге, це те, що в нас не було лоукостів, не було прямих рейсів з Одеси тільки через Київ. Або були дуже дорогі, там, допустимо, наприклад, австрійські авіалінії, $300 переліт в одну сторону, ну це дуже дорого. Ну, так, мало хто потягне. При тому, що я подорожував там з Польщі до Барселони за 30 євро. І в мене була мрія, щоб це можливо було зробити з Одеси. Ну, злітно-посадкової смуги нам не вистачало, це точно. Новий термінал, він нормальний, він якісний, про це сказали багато експертів. До речі, там символом дуже багато сперечались, пам'ятаєш, за цією хвилею. Так, ну, насправді термінал – це не так важливо. Важлива вся інфраструктура для самольотів, для літаків, тобто злітно-посадкова смуга і перон там, ну і таке інше. І безвізовий режим, а також договір з Європейським Союзом про відкрите небо.